Але сьогодні прекрасний осінній день. І я не міг не вийти на подвір'я і не зняти вам ще один цікавий відеоролик. І саме головне, інформативний відеоролик. Розумієте, тут в Канаді серед наших новоприбулих дуже популярно купляти вживані автомобілі. Наші новоприбулі купують ці вживані автомобілі, вони думають, що це дуже допомагає, що вони сильно зекономлять гроші, що не потрібно купляти нові автомобілі, бо в них вартість дуже сильно падає і так далі. Розумієте, це такий менталітет, який українці виросли з ним в Україні, потім в Польщі переганяли беушні машини. І в загальному завжди оце економія, щоб зекономити. А потім, коли ви економите, то ви потім все рівно попадаєте на більші гроші, і то на то саме виходить, і ще гірше, і у вас ні нової машини не було, і у вас ще більше проблем, і цього всього. Розумієте, люди не розуміють одного про Канаду. Люди не розуміють важливого, що в Канаді ви використовуєте автомобіль щоденно. І не тільки один автомобіль, а два автомобілі. Якщо ви дійсно маєте роботу, дружина, чоловік, вам потрібно рано чи пізно буде мати два автомобіля. І купляти вживані беушні автомобілі дуже ризиковано. По-перше, дуже часто їх підкручують кілометри, дуже часто вони є биті. І так, я знаю, що люди зараз кажуть, о, там є Carfax, ви можете він пробити. І ми перевіряємо, і машина не була вдарена. І ви думаєте, що це правда, друзі? Ви вірите дійсно в те, що машина не була вдарена повноцінно? Звісно, що деякі машини не були вдарені, не всі можуть бути вдареними. Але дуже часто люди не хочуть йти через страхову компанію. Навіть якщо є якась аварія невеличка, люди домовляються між собою, страхову компанію не залучають, бо потім дуже страховка буде йти вгору, ніхто не хоче цим бавитися. І вони все рівно на Карфаксі показують, що машина чиста, що титул машини активний, а не має ніякого там rebuild і так далі, або salvage, і люди собі нормально, знаєте, потім продають ті машини. Але в Канаді продають завжди вживані машини, переважно або вони надоїдають людям, бо вони на них довго їздять, або ті машини мають якісь проблеми, і люди не хочуть їх здавати в дилери, тому що дилери дуже мало дають за ті автомобілі, і набагато вигідніше його просто перепродати з рук на руки. І тому я не один раз вам розповідав, що потрібно купляти нові автомобілі. І повірте мені, якщо ви купите правильну марку, то ви не дуже так і втратите. І ви за ті всі роки, що ви будете їздити на тій машині, та машина буде вас виручати, то у вас, в принципі, в кінці дня вийде навіть краще, набагато краще. Бо ці всі механіки, так звані спеціалісти, вони хочуть, щоб ви купляли вживані автомобілі. Вони хочуть, щоб в них був бізнес, вони хочуть, щоб ви до них їздили, вони хочуть вам постійно робити різні додаткові роботи, вам потрібні ці ремонтні роботи, вам це потрібно. Тут, як буде мінус 30, наприклад, в Едмонтоні, то ви дійсно побачите все на свої власні очі, ви зможете побачити конкретно, що таке вживаний автомобіль. Бо зимою автомобіль вам покаже все абсолютно, що з ним не так. І тут, в Канаді, вам розкажу секрет, більшості людей продають автомобілі спеціально на літо, на весну, коли, наприклад, вже не можна побачити таких величезних проблем, які зима і холодні морози приносять. Тому дуже важливо мати тут в Канаді надійний автомобіль. І ви можете надійний автомобіль придбати, якщо ви придбаєте правильну марку. Не рекомендую вам купляти дуже так американські автомобілі, бо вони вам не будуть так довго служити, вони все рівно рано чи пізно почнуть ламатися. А нормальні японські машини, які доступні в обслуговуванні, якщо ви будете все робити по книжці, то ваша машина буде вам служити дуже довго. І тим більше, якщо вона буде по книжці обслуговувана, то ви потім її зможете продати легко, нормально і без ніяких проблем, і ви будете мати вільне серце і не будете переживати, що ви комусь щось погане перепродали. Я вам хочу дати дійсно приклад, бо знаєте, зараз будуть експерти говорити, що ти там розповідаєш, канадський марк. Я вам скажу прямо, я придбав свій пікап за 43 тисячі доларів канадських, з податком, зі всім так, як має бути. Дуже хороша ціна. Зараз такий пікап коштує 48-49 тисяч. Знаєте, скільки мій пікап має вже пробігу? 80 тисяч. І де ж та вся ваша так звана, знаєте, перепродаж, падає ціна, виходиш з салону, зразу все погано. Все залежить від марки автомобіля, який ви придбаєте. Якщо ви придбаєте правильний автомобіль, я не буду називати ніякі марки, нічого такого конкретного, то у вас буде досить непогано, ви ще навіть можете заробити в деяких ситуаціях на тому автомобілі і потім собі наново взяти новий автомобіль.
І тут, в Канаді, коли ви їздите щоденно, навіщо купляти щось вживане, якщо ви їздите щоденно і вам потрібно на довгий термін нормальний автомобіль? Чи ви будете міняти автомобіль що 2-3 роки, як шкарпетки? Навіщо? Купили новий автомобіль, поїздили на ньому 7-8 років, потім перепродали, ще взяли нормальну суму з того і вклали в новий автомобіль і далі продовжуйте то саме. Тому, друзі, задумайтеся і не вірте це всім тим механікам, які вам говорять ці всі різні розповіді. Вони просто хочуть заробити, вони хочуть мати клієнтів, і вони самі ніколи не мали нових автомобілів. Але деякі з них, що цікаво, їздять на нових автомобілях, але вам будуть говорити, купуйте тільки вживані, бо дуже, дуже сильно втрачаєте ціну. Це один єдиний аргумент, який є всіх людей, що дуже-дуже втрачають автомобілі ціну, як вони виїжджають з салону. В теперішньому світі мало що втрачає ціну. Зараз дуже складно жити і все дуже багато коштує. Я думаю, що це відео вийшло класне, цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.